Всім привіт! Отже, мета цього відео трішки ближче познайомити вас з процесом написання очей. Адже очі – це одна з найважливіших частин портрету як людей, так і тварин. Перед вами портрет кота. За день до зйомки цього відео я вже наніс перший шар фарби, де, не концентруючись на деталях, заклав основні кольорові плями. Отже, спочатку уточнюю контур навколо ока. Я не роблю цей контур суцільною однотипною лінією довкола, а дивлюсь на фото і визначаю, де ця лінія темніша, а де світліша. Ось, наприклад, в цій частині цей темний колір набуває зеленого відтінку. І він трішки світліший, ніж ця частина. Так, тут колір змінюється на тепліший. І ось тут цей залом стає ще світлішим. Роблю ось такий теплий заміс. Це буде, так би мовити, перехідний колір між темним контуром навколо ока і білим хутром. Це дозволяє вписати око в портрет не тільки за допомогою мазків, а й за допомогою кольору. Оскільки попередній підмальовок я робив вчора, то біла фарба ще свіжа, тому я беру чистий пензлик і трішки згладжую чіткий контур. Так, рухаюсь далі. Як на мене, то цей мазок занадто теплий, тому просто виправляю його. До речі, цей теплий колір буде все рівно проглядатись, але це тільки додає колориту складності, тому інколи корисно помилятись. Так, важливо ще тут показати перехідний колір. Десь контур має бути чіткий, а десь навпаки розмитий. Далі змінюю колір і роблю його світлішим. А тут цей контур стає ще світлішим і холоднішим, а яскравість зменшується. Також ставлю декілька уточнюючих мазків. А ось тут буде світлий блік. Так, поступово рухаюсь далі. Я стараюсь робити все одним мазком, щоб робота зберігала свою свіжість.
Мені подобається, коли, дивлячись на картину зблизька, можна роздивитись кожен мазок, а коли відходиш далі, то вся ця мозаїка, вона плавно складається в цілісне зображення. Тепер темна зіниця ока. І навколо неї зелений перехідний колір. Це колір між зіницею і райдушкою ока. І додам трішки яскравого кольору. Так, тепер тінь. Вона буде падати звідси. Тому верхня частина ока при стандартному освітленні завжди буде в тіні. Вона буде так акуратно, легенько вписуватися в цей темний контур навколо ока. Знизу око також буде темніше. Але не настільки, як верхня його частина, адже око – це куля, і знизу буде власна тінь, яка є світлішою за падаючу. Дивлюсь на фото і аналізую, як буде змінюватися колір райдушки. Ось ця половина ока буде зеленуватого відтінку. А колір цієї частини буде змінюватися на більш теплий відтінок. Ось тут такий легкий перехід. Тут знизу можна зробити яскравіший акцент. І декілька деталей на райдушці. Тепер можна розпочати роботу над однією з найважливіших і найприємніших частин – над бліком. Спочатку кольорова підоснова для бліка. І тепер ставлю сам блік. Стараюсь це зробити одним мазком, акуратно, щоб потім до нього не повертатись і не виправляти. Уточнюю контур зіниці. Ще раз проходжусь по деталях, які, можливо, десь пропустив чи ненароком списав.
І ще один світлий акцент. Декілька фінальних мазків і око готове.